Всім привіт! Запрошую вас на каву до своєї шафи. А сьогодні ми тут п'ємо каву. І тема, яка сьогодні у нас буде, також сталося. Це колишні. Так багато з вас пишуть коментарів і повідомлень саме про колишніх. І мене насправді трошки здивувало, наскільки це питання, особливо дівчат, бентежить. І багато з нас кажуть про те, що вони навіть це характеризують як певний талант. Я вмію дружити з колишніми, я так класно дружу з колишніми. От какая я духовно розвинена лічність. От, і, класно, дружити треба вміти. Але краще дружити з дівчатками, ніж з колишніми. Тому що все дуже просто. У нас у всіх є колекція колишніх. У когось вона більша, у когось вона менша, у когось є рідкісні екземпляри, у когось є класичні. Але вони чомусь опинились в цій колекції. Вони отримали статус колишнього. І неважливо, чесно, неважливо, він став колишнім по твоїй ініціативі, чи його ініціативі, або третій особи. Неважливо, він став колишнім. Будь-які стосунки потребують твоєї уваги, твоїх сил, твоєї життєвої енергії, натхнення, часу. І ось ти, Святая Тереза, вирішила, що ти будеш віддавати свій ресурс тому, що мало залишитись за кадром, вмерло. Вмерло, все, немає. Але ти продовжиш туди віддавати себе і свої ресурси, які, на секундочку, дуже дорогі. Ми звикли не оцінювати свої ресурси і там розкидаємося направо-наліво. Але насправді це найдорожче, що в тебе є. Це твоя життєва енергія, твій час, твоя увага, яку, ще раз, ти віддаєш в минуле, якого немає і не буде. Окей, добре. Питання. Окрім того, що ти себе записала в супер духовно развитые личности, которые умеют дружить с бывшими, при этом ничего не чувствовать, и быть возвышенной, и радоваться за него, коли у нього успіхи на романтичному фронті. Окей. І що? Для чого тобі це? Коли ми товаришуємо, окрім того, що я сказала, що будь-яка дружба потребує ресурсу, це підтримання зв'язків, і воно має бути двостороннім. У дружбі з колишнім завжди по практиці, по психології працює лише одна сторона. Дружба з колишнім – це хтось один зацікавлений, ще залишився. А хтось толерує і притримує для чогось. Дівчатки іноді притримують для того, щоб був додатковий ресурс допомоги. Спасіть, пробіла шину. Або на будь-яку підтримку. Забери з аеропорта, дай грошей. Тобто ресурс для чогось. Хлопці підтримують іноді як запасний план Б. Якщо план А не вигорить, буде хоч план Б. Та й дівчатки іноді тримають. План А не вигорів, хоч хтось із запасних. Це повністю така одностороння
юзерська історія, де ми там використовуємо іншу людину. Ну, ми використовуємо іншу людину. Це не про дружбу, в якій людина розвивається, підтримується. Це не воно. Це ми просто ще не утилізували отработаний, хотіла сказати матеріал, але це ж колись були стосунки, добре. Не відправили в утиль те, що треба було відправити в утиль, і забити, закриті, списати. Але ми тримаємо. Якщо стосунки закінчились, і ти, моя умнічка, зробила домашню роботу і зрозуміла, чому ці стосунки закінчились, їх відпустила. І зрозуміла, чому вони, що тобі потрібно насправді, що буде далі. То тобі потрібна вся сила, вся енергія, все натхнення, весь твій гарний настрій на майбутнє, на іншу людину, на знайомство з новими людьми, а не відповідати на повідомлення від нього, як твої справи, чи ти скучила, а скинь мені фотку, як ти сьогодні виглядаєш, я давно тебе не бачив, і ти така рада старатися показати йому, що він там не оценил, потерял, отказався. Є такий міф про те, що колишні завжди грають в ігри, хто буде щасливі. І якщо ти застрягла в таких іграх, тобто ти соревнуєшся з колишнім, хто із вас швидше стане щасливим, то ти вже програла. Бо, скоріш за все, йому пофіг, а ти соревнуєшся. І будуєш кожен свій крок для того, щоб він побачив, або обов'язково ти побачила, що він побачив, що ти щаслива, і потім ти ще побачила, що він страждає від того, що ти щаслива. І от така Санта-Барбара, яка в житті ніколи не реалізовується, такий емоційний булшіт. І це про залежні стосунки, це про емоційні гойдалки. І якщо тобі ок бути на гойдалках, і будь-який матеріал, навіть колишній, на це підходить, гойдайся, поки є сили. Але пам'ятай, колись гойдалки закінчаться. І питання, скільки в тебе буде потім сил, часу і ресурсу злізти з гойдалки, і потім зрозуміти, що а мені в іншу сторону. А куди я хочу? І що я хочу? Я нещодавно десь побачила пост про те, що середня довжина життя можна порахувати, зрозуміло, можна порахувати в будь-чому, да? І порахували в тижнях. В одному році 52 тижні, середнє статистичне життя – це 4000 тижнів. І якщо тобі стільки років, скільки і мені, то в нас залишилась половина цього. Тобто, плюс-мінус повезет, якщо будемо менше пити і більше займатися спортом, то трошки там 10% накинемо. 2000 тижнів. Це ой як небагато. Прям взагалі небагато. І що ти з ними плануєш робити? Гойдатись, спілкуватись з колишніми, показувати їм, яка ти магічна, свята, що ти можеш їх підтримувати, незважаючи на те, що він твій колишній. Неважливо, чому, ще раз, неважливо, чому ви не разом. Він у тебе в колекції колишніх. Зазвичай нам така колекція потрібна, щоб ми на неї дивились, згадували, що отут я була на такому етапі розвитку, тут я була на такому етапі розвитку, дивись, тут я вже була мудріша, тому екземпляр вже був кращий, і тут я була мудріша. Для роботи над помилками і вмінням відпускати вчасно те, що не працює, і те, що не для тебе. Це галерея твоєї еволюції. І це класно. І вона є у кожної, майже у кожної. Хтось еволюціонує разом зі своїм партнером все життя. Дуже рідкісний кейс. Дуже рідкісний кейс. Але від того, що в тебе не таке, не означає, що щось з тобою не так. Є шлях, де їх багато. І це цікаво, і це класно, і це життєвий досвід. Так ось у нас з тобою залишилось
2000 тижнів. І що ми з ними будемо робити? Скажи мені, як ми їх будемо жити? І я пропоную минуле відпускати. Від того, що ти перестаєш відповідати на повідомлення колишньому, не означає, що ти кончена сука. Хоча вони так, про тебе так думають. Ти просто живеш своє життя. І ти обираєш, що ти свій час, навіть ці 5 хвилин, напиши краще своїй подрузі і сходи з нею на каву. Або заплануй подорож з іншою подругою. Або сходи в зал і покачай красиву попу. Замість того, щоб скролити колишнього, або, боже упасі, підтримувати з ним зв'язок. Навіть якщо це раз на тиждень. Перестань вибрасувати свій ресурс, бо він потрібен в першу чергу тобі, щоб твоє життя було кращим. Напиши в коментарях, чи вийшло в тебе відв'язатись від того, що тобі вже не потрібно. І чи корисні взагалі для тебе стосунки з колишнім? Бо, можливо, тобі вони корисні. Підпишись, поділись цим відео, відправ його подружці, якій це може бути корисним. І я тобі дуже дякую за наш час разом.